Добре, будь ласка, що ви думаєте про це? Я скажу свої емоції. От я сижу вже певний час, слухаю. Пробач, ти бачиш. Ні, нормально, я без образ, Матвій. Будь ласка. Слухаю розумні думки, аргументи. І перша емоція моя. Не заздрив минулому президенту, не заздрив і зараз президенту. Це перша. І друга, та, яку ви влучно поставили як запитання мені. Ота хвороба влади, незалежно від прізвищ, ставити суспільство перед фактом тих рішень, які вони ухвалили, не обговорили з суспільством, а в даному випадку навіть своєю фракцією, своїми колегами, вона завжди дає негативні наслідки. Вона веде до втрати найціннішого владного ресурсу – це довіра. Я можу, ну якби певною мірою зараз враховуючи, що думка, як кажуть, є завжди про і контра, да? Тобто думка проти, вона пролунала, мені здається, і пан Андрій, і ну, всі колеги тут, і Інна тут дуже яскраво це аргументували. Але я для себе розумію ситуацію у президента Зеленського. Він йшов на вибори. Обіцяв мир. Він брав на себе зобов'язання припинити війну, принести мир. Очевидно, що це ключове питання, на якому сфокусоване, і тут я абсолютно з колегами згоден, сфокусоване українське суспільство. І в нього насправді ну, якби невеликий інструментарій і вибір. Можна було б говорити, треба вести війну і перемогти. Да? Це якби шлях такий, який ну, в такого роду ситуаціях на війні завжди треба перемагати. Але чи є у нас сили для того, щоб ми військовим шляхом перемогли? Чи є готовність, в тому числі не тільки президента, а й українського суспільства, класти життя українців на цій війні? Немає. Тобто у нього тут один, як ви кажете, червона лінія, одна. З іншого боку, я зараз не буду звинувачувати Порошенка в підписанні Мінських угод. Абсолютно згоден з колегою Ревою, що це не були солодкі часи, що це не була примха Порошенка записати там всі ці норми, які там були записані. Це були вимушені обставини, в яких діяв президент і команда переговорників задля того, щоб просто зупинити той процес наступу, який фактично загрожував всій Україні. Але вони існують. І на цих домовленостях будується вся підтримка Заходу. Ви розумієте? І не лише там Путін використовує цей майданчик для того, щоб просовувати свої інтереси. Справа в тому, що ситуація 2014 року і 2020 не тотожна з точки зору підтримки України з боку Франції, Німеччини, тобто всього і європейського співтовариства, де і наших друзів в у світі. І Сполучені Штати вже фокусуються на якихось своїх проблемах. І Макрон вже заявив, що треба шукати з Росією точки дотику, і нам треба, натякаючи, що треба і знімати вже ті санкції, про які дуже влучно було розказано, які дійсно впливають на економіку і соціальну сферу Російської Федерації. Ось у нього інше, я маю на увазі у Зеленського, інша червона лінія, що він втрачати час, вести переговори в тому самому ключі з тими самими ну, позиціями, бо нема успіху. Ми кілька років вели і не сунулись з жодної мертвої точки. Він розуміє, що час грає проти нього. Йому, напевно, не лише Путін, але й ті, хто були в Парижі, натякнули, шановні, домовляйтеся. Бо у нас тут свій порядок денний, у нас свої це плани. Все зрозуміло. Дозвольте, я завершу. Ні, так, я дуже довго слухав. Ні, просто я прошу вас перейти до суті. Правильно. Суть дуже проста. Такого робити не можна. От якщо ви запитаєте, чи можна отак от людей ставити перед фактом? Ні, не можна. Чи провокують такі дії радикалізацію? Очевидно, що провокують. Я просто зараз хочу, щоб ми розуміли всю диспозицію. Те, що влада діє неправильно, можливо, вона хоче пришвидшити, можливо, вона з благими намірами діє і так далі. Але в даному випадку це не рішення президента. Як це не дивно, комусь здається,
Це рішення має бути українського суспільства, яке б воно не було. Воно має бути зрозуміло українському суспільству. Воно має бути обґрунтовано українському суспільству. Воно не буде лагідним і з усіх на 100% так, як ми його собі хотіли би. Бо як ми хотіли би, ми знаємо, ми звільніть нашу територію, ми самі там собі дамо ради. Але хто це зробить? Такого не буде. Ми ж живемо в реальному світі і в реальних обставинах. І те, що вони намагаються шукати якісь шляхи для того, щоб певною мірою зрушити з мертвої точки, це очевидно. Заради справедливості скажу, ну вже як правник, чи можна звинуватити Україну після підписання цього протоколу, що ми визнали ЛНР, ДНР? Ні. Ні, не можна звинуватити. І на цьому, власне, і Єрмак наголошував, але не дуже виразно. Я теж не зовсім розумію, чому він так швидко пішов. Навпаки, він мав годину, дві, три, ну, розповідати, розкладати, пояснювати, казати звідки, чому у них такі мотивації і так далі. Як я це роблю за них? Я не маю це робити. Ви просто мене завжди ставите в цій студії в ситуацію, коли я маю пояснювати позицію влади. Колись пояснював... Бо влада не ходить сюди. А ви політика, вони ні. Так от, я до чого кажу? Що ні, Україну не можна в цьому звинуватити, а те, що там є підписанти як спостерігачі, так вони не тому, що вони є стороною цього протоколу, а тому, що вони є учасниками тієї тристоронньої групи не в статусі сторони, а в статусі спостерігача. От в такому статусі вони і підписали. Дивіться, тому давати сигнал, звичайно, що Україна визнала ЛНР, ДНР, я думаю, буде неправильно, і це не відповідає дійсності. От зараз ви скажете. Завершуючи. Да, завершуючи. Хвилинку, кажи. Боже, завершуючи. Боже мій. Я би тут звернувся, от ви виступаєте в ролі Зеленського. Ну, інколи. Я його логіки, я Зеленський. Вже я хотів би до вас звернутися. Да. У мене нема можливості звернутися напряму до президента Володимира Олександровича, але я би через вас уже звертаюся. Будь ласка, які б благі наміри не були, які би титанічні зусилля, можливо, ви не докладали, редагуючи той текст, щоб максимально зберегти, ну, якби наші національні інтереси. Але, будь ласка, апелюйте в першу чергу до свого суспільства. Через своїх парламентарів, які мають розуміти, що відбувається. Так, можливо, це буде емоційно обговорюватись. Можливо, це буде спричиняти певні хвилі критики влади. Але разом з тим ви зможете тоді реалізовувати ті рішення, під якими ви підписуєтесь. Бо, я ще раз наголошую, вирішення питання війни і миру на Донбасі – це рішення не лише президента, не Кабінету міністрів і не Верховної Ради. Це рішення всього українського суспільства. От на цьому я хотів би і завершити свою думку. Да. Я не дарма сів зараз поруч з колишнім міністром. О, да. Тому що я хочу, щоб ви мені зараз... Ні. Та люди, ви ж дивіться на головне. От ми з вами говоримо про принципи керування країною. Ви ж не дарма зараз цю репліку сказали. Зараз я поясню. Я зараз не про коронавірус, а про рішення влади. Розумков каже, увага, не рухайте текст, що після 17 березня громадяни України, авіасполучення скасується, Юра, ти зрозумів? І увага, громадянам України, увага, доведеться, оце слово чудове, доведеться, мазафака, доведеться. Ви должны будете, як ще краще перекласти? Придется. Повертатись до України автотранспортним або іншим шляхом. У мене питання, я не знаю до кого, а з Японії як? Іншим. А з Сполучених Штатів як? А з Сполучених Штатів як? Іншим. Тепер далі. До Варшави і на автомобіль. Тепер далі. Я нагадаю, що коли Грузія почала війну, Росія почала війну з Грузією, я тоді там жив, то що зробили росіяни? Вони в першу чергу ліквідували наземне сполучення, мається на увазі поїзд.
з Тбілісі до та тільки літаком. Чому? Тому що коли ти сідаєш у літак, а не в поїзд, де ти хабара заплатив, і там під полкою десь тебе контролюють, коли ти сідаєш. У нашому випадку заміряють температуру. Да. Далі ти прилітаєш, ну скільки, 200 людей, ну сам, там літак. Тебе відправляють, карантин, шварантин і так далі. Але Розумков, до якого у мене ну, є остаточні почуття поваги, він логічна людина. Він повідомляє, що авіасполучення скасовується. А він повинен це робити? Що? Ну, да, це Кабміна. Це не моє питання. Просто скажіть мені, от ви управлінець, отаке, от що зараз людям робити? Що зараз людям робити?